и пол мыли, знаешь, вот так по-настоящему, по-флотски. Да? Ваня, ты вот меня просвети, по-флотски это как? А два довели, що засвоїли другу. Це стало новим відродженням нашої соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів, це єдність мільйонів людей, це єдність всіх наших земель, усіх наших регіонів, де всі, один за одного, кожен регіон захищає кожен регіон. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ми там ніколи в житті не були. І бійці з Києва, Львову, Кривого Рогу, Житомира, Луганську та багатьох-багатьох інших міст б'ються. Лестница сползла, я повис на баке. Лестницу...